Він просто не підписує, бо у нього якийсь договорняк з Путіном. То, що я знаю точно, які б не були усилювати договорняки, ми, а не вони, вирішимо, як буде жити ця країна завтра. Ми, а не вони, боронили цю країну на сході. Ми, а не вони, билися на Грузії. Ми, а не вони, продали Януковича. Вони тоді з ним десь продалися, а десь вивели торгаші і переговорняки. Тому не йому вирішувати, чи буде амністія, чи ні. Не йому порушувати Конституцію. За збереження цієї державності ми порвали кров. Ми збереження цієї державності не займалися Парижним виробництвом шоколаду під час війни. У кого тут є бізнес в Росії? У кого тут не забрали майно, можливо, в Криму, якщо було? Ми нібито фронт трошечки за тих буде менше, потім загинув раз, загинув два. А вони в той час там кажуть, що не можна по телебаченню показувати війну, вже країна відходить. Вас треба посадити, тому що ви не безпеки малювати зараз на паркані. Ми не будемо імітувати штурм. Тому що ми всі знаємо, що якщо українські націоналісти, добровольці підуть на штурм, нас немає вже кому зупинити в цій країні, тому що це наша земля і наша країна. Ми навіть знаємо більше того, що серед частини тих, хто стоять проти нас зараз там, ГБшники, менти, вони теж розуміють, чому ми сюди зібрались, тому що хтось з їхніх побратимів був осуджений луганським судею, в Донецькій області судами, де повністю в Сосепарській прокуратурі, і вони там судять атошників. Тому ми знаємо, що вся країна за нас, ми стоїмо за правду. Ми сьогодні сюди лише принесли, він сьогодні втік. Янукович, коли до нього прийшли українці, втік в Москву, сьогодні Порошенко втік в Берлін. До Меркель в суботі у нього випадкова зустріч явилася. Це нічого. Я знаю, що він знає, що ми сюди прийшли. Вони ще тільки перелякалися. Я знаю, що його маєток, який тут знаходиться, він збудувався в 2000 році. Ще тоді казали його родині, це маленький президентський дворець. Він сюди прийшов символічно. Вогонь! Порошенко, підпиши амністію! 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 Гучніше, товариство, щоб повилітали шоколадні стіни! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Один за всіх! Всі за одного! Один за всіх! Всі за одного! Слава Україні! Героям слава! Я ще раз дякую всім, хто бореться за Україну і на фронті, і в тилу. Хто не сидить, склавши руки, хто не чекає подачок, а бореться за кращу долю. Слава нації! Мир! Україна! Слава Україні! Друзі, догорає цей огонь, який бісівські душі, сховані за парканами, мають втілити. І ми сподіваємося, що одумається гарант Конституції. Цими хвилинами до президента України обраного. Нагадаю, після того, як Росія розпочала наступ на Україну, президента обраного.